Таврія може ще раз заїхати без проблем. Юра, можеш скласти Таврію компанію, заїхати з ним ще раз. Спершу запрошується номера 3, 6, 125, 114 і 117. Клас 228, Ілля Нехай, пиш. Чайка БМВ, 328. Люди не спіть, пишек бачу, БМВ бачу. Volkswagen Corrado. Де Corrado? Ростик. Ще одна БМВ бачу. Вроді всі. Ілля, почекай.